Наталя Бурка – викладач танців у 15-му гарнізонному будинку офіцерів. Її можна було б назвати тією, що танцює в темряві, як і героїню одноіменного фільму. Однак Наталя Борисівна все ж бачить, кого впізнає по обрисам тіла, кого по кольору вбрання, а кого й просто по голосу. Я сама є хмельничанка, народилася в місті Хмельницькому. Єдине хороше, що я дякую мамі своїй за те, що вона мене в 4 роки віддала в той же самий будинок офіцерів. Ви бачите, починається, закінчується будинком офіцерів все кар'єра. З 4 років до Лідії Васильівни Тітової на балетну студію. І після того пішло Подолянчик. Юрій Іванович Гурєєв надав хорошу таку підготовку, солідну. Курйозні випадки. Танцювала в Подолянчику, вийшла танцювати в 2 спідницях. Одну не встигла зняти, другу зняла, начепила зверху. І так на сцені вона і впала. Знаєте. Після того Поділля, зразковий колектив народний. А там вже чоловік військовий, вийшла заміж, поїхали в Германію. І ви знаєте, навіть не сподівалася, що колись буду хореографом. В людей роботи не було, а в мене була. Дітки кругом є. Так само в будинку офіцерів працювала. І закінчила Київський інститут культури заочно. Знаєте, теж добрі люди допомогли, тому що добре я сильно не бачила. У мене вже тоді поганий зір був. Працювала от самий такий пік кар'єри. У нас в мене був в місті Яворові Львівської області, чоловік військовий. Так, ми там прожили, не знаю, скільки років, теж років 13. Там в мене був солідний колектив, Серпанов зразковий колектив, там стільки колективів, такі гарні колективи. У мене був дуже великий колектив діток, які стільки мали всього. Зараз вони по країні, вони вже за кордоном працюють. Вони і в оперних театрах, і от цирк недавно приїжджав. Моя випускниця запросила, ми ходили, Європа цирк, моя випускниця танцювала, там запросила, мені дуже приємно було, що вони не забувають. Навіть доньці весільну сукню подарували, шила мама кравчиня. Ви знаєте, настільки приємно. А думала, що пішов на пенсію чоловік, приїхали сюди, і я собі так думала, що тут, чесно кажучи, культура набагато більш розвинута, але не скажу. Цього. І замість того, щоб сприяти розвитку культури, в нас все знецінюється, все опускається на якісь пов'язане з грошима, на якісь матеріальні цінності. А так, щоб дійсно не тільки гроші – це добре, але ще дати людям то, що ти можеш дати, не враховуючи свого часу. Я не знаю, можливості, можна чимось пожертвувати, розумієте? Таке рідко зустрінеш, а люди щось це не цінують. Дуже прикро. От зараз дуже популярний дідзьо, да? Це Міша Хома, він з Новояворівська, він в мене танцював, і підтанцовки ми робили, і Івану Поповичу в добрих стосунках. Люди пам'ятають, але сюди переїхали, якось втратилося. З втратою зору воно все пішло, знаєте, на спад. І вже просто хочеться не якоїсь такої, щоб там, як то сказати, амбіції. Вже немає тих амбіцій, розумієте? Просто вже хочеться просто працювати, хочеться діткам дати те, що вони не бачать, навчити їх культурі, наприклад, їдемо кудись. Колись Юрій Іванович, він з нами дуже гарно робив, він завжди вчив, як користуватися виделкою, як ножичком, як на сцені себе поводити, як в залі себе поводити. Зараз того немає. І куди їдемо, завжди дітей ганяють. Щоб вони все знали, що може комусь це не подобається, але хочеться, щоб дійсно людина була не тільки танцювала, вони, щоб був якийсь колектив, щоб були якісь спайники, щоб нехай їх небагато. Але в мене залишилися батьки, які дійсно вони допомагають. Я не бачу, вони мені допомагають. Велика підтримка, це мій чоловік. Він мені заповнює і журнали, і їздить зі мною, і домовляється, і він в мене як менеджер. Хоча він працює. Я працюю в 15-му гарнізонному будинку офіцерів. Угу. Да. А що у вас з зором, ви говорили? З зором класу 2-го в мене почалися проблеми з зором.
по мірі можливості. Як мама в мене одна, більше нікого не було. Бабушка в неї, я. Вона тільки працювала. І так сталося, що єдине захоплення моє – це танці було. Зір падав. З часом десь 18 років, ще в дитинстві, поставили на облік в Одесі клініка Філатова. Там вже десь з 18 років почала носити контактні лінзи, але міопія дуже висока і воно все гірше і гірше. Якось так сталося, що наклалося, переїхала сюди і дуже катаракта. І це нерви, і все це переїзд, це все таке. Катаракта прооперували, і то, що обіцяли, того немає. От. Скільки у вас зору було відсотків? Ой, не скажу, скільки в мене відсотків було, тому що так само, в принципі, нічого не змінилося. Тільки я перестала носити контактні лінзи і окуляри. Угу. А зараз який у вас зір? Ну, якісь соті, я знаю. Там просто, скажімо так, там це треба пояснювати з такої професійної точки зору, тому що саме очне дно, знаєте, воно таке як пазли. Там повідмирали клеточки, там цілі, і воно накладається, і отако, знаєте, деколи як боком подивишся, бачиш, прямо подивишся, не бачиш. Десь там плямка, та вона заважає десь. Бачу в класі, бачу, орієнтуюся, діток, звикаю до діток, чому вони одягнуті, як вони, деколи можу привітатися по 10 разів, але я їх попереджаю. У мене навіть деякі батьки, не знаю, що я погано бачу. Да. Я так навчилася вже орієнтуватися. Знаєте, життя заставить. І руки опускати не можна, тому що є люди, які набагато гірші, просто гірші набагато. І так думаєш, радій, що хоч це маєш і якось можеш щось дати ще комусь. А в квартирі як ви? В квартирі я як риба в воді. Так всі майже. Слух маю ідеальний, нюх теж. Так що це допомагає. Десь по якимсь прикметам, по якомусь, по одягу, по походці, по голосу пізнаєш людини здалеку. Так що якось вже орієнтуєшся. Скаржитись нема чого. То операція так. Вам не помогла? Не помогла, нічого, абсолютно. І навіть, скажімо так, щоб піти на групу, да, то треба було самій сказати лікарю. Знаєте? Лікар не запропонував. Отаке. Наталя – фанат своєї справи. І, незважаючи на самопочуття, жодного заняття не пропустила. Розповідає, як ходила на роботу з поламаною ногою, одягала чоловікові красівки на 4 розміри більші і танцювала. Так само витанцьовувала на весіллі у доньки, одразу ж після того, як її зняли гіпс, хоча лікарі застерігали від найменших фізичних навантажень. А ще якось вона станцювала на концерті замість своєї учениці. А ви кажете, ви танцювали замість дівчинки на сцені, так? А як оце ви? Да, оце було, да, от ви згадали. А знаєте, як коли не бачиш, в просторі не орієнтуєшся. І воно так, ножки трясуться, і хочеться носочок витягнути, а ножки то трясуться. А там мені треба було в'язати на шпицях. Я бабушка була, а дітки кошенята там танцювали. Я їх мала навчити, щоб вони не бешкетували це. Я і приготувала собі корзиночку, ниточки, шпиці, все зверху поклала, щоб мені було зручно. Одна мамочка вирішила зробити добру справу, запхала ті шпиці в нитки. І я сіла, коли на стульчик витягувати шпиці, я їх не бачу, знайти не можу. Та я в'язання то розпустилося, і що робити? А час іде, музика грає. Я в цю шарфік в ручки і пальцями в'яжу, а шпиці по всьому, по всій сцені, там. В общем, отаке от. Але потім дітки поприносили, чужі дітки поприносили, нічого. А танцювати нормально ви відпочуваєтесь на сцені, коли танцювати нормально? Ну, деколи голова закрутиться. Ну, я в залі добре. Та я часто при всьому моєму, як поважному віці, як то кажуть, і а скільки вам років? Ну, от вже в листопаді буде 52 роки. Да.
Життя, рух – це життя, як то кажуть. Не? Ну, так, так сталося, так. Да. І ще пляшу, і ще заміняю дітей, і з ними скачу на сцені, не стою і в залі, і мокра виходжу, і нічого, нормально. І ще можу, ще думаю, ще потягну далі. Свої знання Наталя хотіла б застосувати і для тих, кому вони допомогли б покращити здоров'я. Однак приміщення для цього в місті не знайшлося. А на рахунок утосу, от я вам скажу, хотілося б мені б дуже хотілося. Я не скажу, що маю багато часу, але все ж таки отако прийти з людьми, от я спілкувався, такі люди і мудрі, і розумні, і так життя з ними повелося. І собі теж хочеться якогось, тому що спілкуєшся тільки з дітками, хочеться з своїми рідними, які тебе розуміють. Багато чому треба. Якби таке дійсно було приміщення, то, і танець відкриває дуже багато дверей, розумієте? Це, і, наприклад, і та ж аеробіка, і та ж лікувальна гімнастика, і це ж акваеробіка. Це все пов'язано. І я можу людям дати, тим хворим людям, які от можуть і хочуть. Знаєте, я це можу дати, і ну, наразі нічого поки що, все стоїть на місці, ніхто не рухається. А так от з ким спілкуюся, то ті би з задоволенням люди ходили і отак. А зір мішав вам в професійній діяльності, наприклад? Все життя. Все життя. От може би чогось, щось було краще, чогось більшого досягнула, знаєте, але що є, то є. Що взнавали, що ви погано бачите і. Да, от так, так буває часто, да. Ну, звичайно, по-перше, люди йдуть, скажімо так, до молодших і скажімо так, здоровіших, тому що людина, яка добре бачить, вона там десь там домовиться, там піде, там когось побачить, там запроситься, а мені треба, щоб люди допомагали. А не у всіх є час і можливості зі мною нянькатись. От, так що приходиться розраховувати дійсно на добрих людей. От, там батьки допомогли. Моя мрія так створити професійний колектив таких же з випускників, таких, що, знаєте, не треба дуже сильно пояснювати, щоб показали, вони зробили так, як треба. От. Так, скільки в організації, стільки, скільки я в Хмельницькому за 13 років пройшла організації і працевлаштувань, це, напевно, треба і Іванківці, і школа мистецтв, і дитяче телевізійне агентство. Розумієте? І це за такий короткий термін, більше 3 років, якось ну, ніяк не вийшлося. Тому що у кожного свої вимоги, а під них підлаштуватися я не можу. А з 18 років, ви казали, зірва вже тоді був, вже 0-0 якийсь там відсоток. Ну от 18 років, у мене були контактні лінзи, тоді було, окуляри в мене були мінус 6, тоді, по-моєму, десь мінус 14 чи мінус 11. Це навіть 3%, 30% не було. А чого так різко впав зір? Я не знаю, можливо, це спадкове, тому що мама мене погано бачить, ну не настільки. Во. Ну, розумієте, що тоді часи були такі, що мама одна, вона не могла мені дати того, що в принципі можна було дати. От. А коли вже з віком, то воно вже сам на свої ноги встав, а воно вже все, вже пізно. Вже прооперували, вже. Операції робили і не одну, і так. Коротше, мені не пощастило, скажімо. Тут в Хмельницькому? В Хмельницькому, потім у Львові дуже гарні лікарі, де мене тільки не було, скажімо так. Скрізь стукали в двері, навіть чоловік мене навіть добився, до президента дійшов, щоб мені допомогли операцію робити. Нічого з того не вийшло. Ну, а помогли чи ні? Ні. Тільки направили у львівську лікарню і все. А там що? То саме сказали.
А як ви готуєте, наприклад, якийсь там салат чи якусь таку страву? Ви знаєте, мені ніхто не вірить, що я не бачу. Я все роблю настільки відпрацьовано і терпіти не можу, коли хтось є на кухні, тому що коли людина погано бачить, я знаю, що я там поклала то, і я ношусь як метеор туди-сюди. Тобто все має лежати на своїх місцях. Ага. І печу, і готую, і все, що треба, роблю. Вже десь на новому місці важкувато, а там вдома. Ви вже вивчили все, так? Звичайно. Ну, а телевізор ви слухаєте? Телевізор слухаю. Оце чоловік мені зробив подарунок, такий великий телевізор. Я сідаю прямо під екраном, але бачу, вже ще гірше стало. Ну, більше слухаю. А чому ви вчите дітей? Дітки вчаться спочатку, ну, таке, позиції, то саме з собою, ритміка, партерна гімнастика, класичний танець, обов'язково, це станочок, це класичний екзерсис. Потім основи народного танцю, народний танець самий складний. Та людина, яка вивчила оцю базу, основу, класичний народний танець, ті гопаки, ті присядки, це той же самий брейк. Знаєте, це треба мати певні навики. Та людина, яка оце має в цей багаж, вона може танцювати і бальний танець, і сучасний танець, всі стилі практично. Трошечки, звичайно, треба знати правила. О. І восточні, все буквально. А ті, що брейк танцюють, можуть танцювати, наприклад, народні чи інші? Ні, навряд чи, сумніваюся. То народний танець, це, можна сказати, універсальний? Універсальний танець, так. Це основа. І розумієте, хочеться дійсно підняти. От, ну, нехай народний танець батьки не оселять, дуже дорогі костюми. У нас йде напрям такий, як стилізований. Але мені дуже було приємно, ми були в Севастополі ще вже давненько, вже років 6 тому. З дітками їздили на конкурс. Я ще так не все, але я як подивилася, що. Розумієте, от вам кажуть, от такий випадок, да? Стоїть жінка, я так подивилася, всі російські танці, ви на Україні, жінка підходить, каже, дайте мені цукерок, вона каже, що це таке, продавець. І, значить, ми приїхали, а в мене коломийка була, і діти в тих народних костюмах, дівчата там, жіночки, і це їх по телефону дзвонить і каже, ти представляєш, тут ще з України приїхали. У мене на всі вони, на всі номінації, на всі нагороди виходили тільки в народних костюмах. Понимаєте? Оце ще тоді. Як на духу кажу. Підтримують Наталю Борисівну її рідні. Чоловік, донька, мати, онуки. Сама моя велика підтримка – це моя родина. Чоловік, дитина, зять, двоє онуків. А більше в нас родичів практично немає. Мама вже старенька зовсім, так, вже хвора така, з нами живе і все. Оце все, всі мої родичі. То, що треба, то вони хочуть, не хочуть, мусять допомогти. Іначе маму построїти. Мама всіх може построїти? Построю аж бігом. Да? Да. Чоловік слухає, да? Возмущається, ну все одно роблять так, як прошу. Ну а що, якось треба миритися. А стосовно роботи? Наталі чимало планів, її багато куди запрошують, але все знову ж таки впирається в зір. Мене от запрошують дуже часто на семінари, на все. Я не можу собі дозволити, буду, що мені треба з кимось їхати. О. Просили майстер-клас давати, я теж це не можу, тому що це треба готуватися і когось напрягати. Угу. От. Ну так, отак і сидимо. Знаєте, як добрі люди не поможуть, так і будемо сидіти на місці.